факти підсумовують новини п'ятниці. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Негода завдала шкоди не лише Україні. У Москві сьогодні була злива століття. Потужний дощ йшов кілька годин. Загинули двоє людей. Одного чоловіка вбила блискавка. Також дев'ятеро постраждали. Більшість від повалених дерев. У соцмережах москвичі вже повикладали відео, як швидко насувається негода. Буквально за хвилини стало темно і почалася гроза. У деяких районах російської столиці випав град. Пориви вітру сягали 23 метрів за секунду. Обірвані лінії електропередач у Москві та області. Без світла майже 4 тисячі будинків. Десятки рейсів в аеропортах відтермінували. Також циклон обрушився на столицю Німеччини. Там оголосили надзвичайний стан. У Берліні після спеки потужна злива тривала кілька годин. Вода потрапила в підвали на деякі станції метро. Внутрішній міський автобан – один із найбільш завантажених в Україні. Через повінь перекрили. На багатьох вулицях затори. Аеропорту Тегель також загрожує підтоплення. А в синоптиків прогнози невтішні, обіцяють дощі протягом усіх вихідних. В Україні також обіцяють дощі на суботу і неділю, але в основному на заході і півночі, і, на щастя, не такі сильні, як були учора. Адже напередодні негода все трощила, а блискавка вбила 4 людей. На Волині загинули двоє дітей – 14-річна дівчинка і 11-річний хлопчик, брат і сестра, які пасли худобу. Коли почалася буря, мати пішла шукати дітей, але знайшла їх уже мертвими. Стихія вразила підлітків дуже швидко, коли дощ ще лише починав. Вбивчою була блискавка і для двох львів'ян – чоловіка та його 9-річної доньки. Злива ж підтопила багато міст Західної України. У Львові та Хмельницькому води на вулицях було до півметра. Рух на дорогах паралізований, а шквальний вітер зруйнував будинки, обірвав лінії електропередач та поламав дерева. Дощу чекають вогнеборці, які вже понад дві доби борються з пожежею у Чорнобильській зоні. Сподіваються, що прогнози щодо злив справдяться. Нині там вдалося значно зменшити площу вогню з 25 гектарів до 7. І головне, що рівень радіації в нормі. Про це сьогодні повідомив міністр екології і природних ресурсів Остап Семерак. Він закликав не вірити брехливій інформації, яку поширюють російські ЗМІ. Адже наші фахівці вимірюють усе що 2 хвилини. Тож для людей, які живуть поряд з Чорнобильською зоною, нема жодної загрози. Лише там, де горить радіація, вдвічі перевищує норму. Нагадаю, пожежа сталася на території Луб'янського лісництва. За попередньою інформацією, почали горіти залишки деревини на місці технологічної вирубки лісу для прокладання залізниці. У Києві сьогодні прощалися із силовиками, яких терористи підірвали у вівторок у машинах. Полковником Головного управління розвідки Міноборони Максимом Шаповалом та співробітником контррозвідки СБУ Юрієм Вознем. Церемонія відбулася із безпрецедентними заходами безпеки. Під охороною поліції, спецслужб, Нацгвардії, колеги загиблих, сотні військових, посадовці та прості кияни прийшли віддати героям останню шану. Президент зазначив, що обидва виконували важливі завдання. Максим Шаповал був командиром першої групи спецпризначенців, який звільняв Донецький аеропорт, збирав дані про російську присутність на Донбасі. Відтепер його називатимуть першим українським кіборгом. А Юрій Возний відповідав за контррозвідку СБУ в зоні АТО. Президент України посмертно нагородив загиблих орденами за мужність. Нагадаю, у вівторок, 27 червня, у Києві вибухнув службовий «Мерседес», за кермом якого і був розвідник Максим Шаповал. А на Донеччині у цей же день підірвали автомобіль СБУ, де був Юрій Возний. Основні версії – їх усунула Росія за професійну діяльність. Побратими загиблих обіцяють помститись. Це справа спецслужб Росії. Це показова казнь нашого патріота і дійсно професіонала. Спецслужби Росії – це, може, єдине, що у них ще осталось на висоті. Бо це тоталітарне государство, ви знаєте. Але ще раз хочу сказати – помста не забариться. В АТО сьогодні неспокійно. Двоє армійців зазнали поранень. Було вже 13 обстрілів. Поблизу Красногорівки бойовики гатили з протитанкових гранатометів. Біля Авдіївки та Кам'янки відкривали вогонь з мінометів і танків. А зранку з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли наші позиції неподалік Верхньоторецького. Без війни, але в потрощених будинках. Уже четвертий місяць живуть понад 30 родин у Балаклії.
Після вибухів снарядів на складах, евакуації та потім повернення та купи обіцянок так нічого і не змінилося. Люди фактично не отримали допомоги. Влада ж звітує про зворотнє. Хто каже правду, поїхала подивитися наша Тетяна Доцяк. Фронтон упав, стекла сип, падають, сипляться. Лягати спати ми просто вже боїмося, тому що не спиш, це 3 місяці вже пройшло, я не спала ще нормально. Цей барак за кілька кілометрів від арсеналу. Снаряд розбомбив дах, від вибухової хвилі повилітали вікна. Тоді, в березні, понад 20 тисяч мешканців евакуювали через масштабну пожежу та вибухи на військових складах. Коли люди повернулися до своїх домівок, то просто жахнулися. Експерти визнали будинок Раїси Сич аварійним. Жити тут небезпечно. Влада пообіцяла людям нове житло, а віз і нині там. Хіба в таких квартирах можна жити? Не квартири, це свині не живуть, тому що там обирають, і там мажуть і білять. А у нас? А у нас немає ніде нічого. Вон дірка яка. У такому становищі живуть 27 родин з дітьми. Пенсіонери, інваліди, їхні будинки поруч з арсеналом. Ні вікон, ні даху над головою. Їжу готують на електроплитках. Газ в аварійних будинках відключили, аби не сталося лиха. І по цьому ж коридорі пробиває повністю потолок. Електрика пробиває в цьому ж коридорі. За стіни я не боюся братися, тому що може вбити. Уже понад місяць місцева влада годує обіцянками, кажуть постраждалі. 10 мільйонів гривень на закупівлю житла для них знайшли в Кабміні, але досі не придбали ні метра. Люди скаржились в обладміністрацію і навіть виступали у Верховній Раді. Результату нуль. Я так думаю, що факт корупції тут, він найосновніший. Грошей вже немає, а люди починають требувати, люди починають протестувати, насідати, давити. І вони нам просто отмазки якісь дають кожного дня, то завтра, то післязавтра. Місцева влада звітує про завершення відновлювальних робіт. Вікна та дахи полагоджені на 99%, а постраждалим виплатили компенсацію. Та жителі найближчої до арсеналу вулиці Калініна кажуть, з обіцяних 75 тисяч гривень більшість не отримала й половини. Сказали, що 75 тисяч – це саме пострадавши. Відмінусовуємо матеріал на кришу, окна. Замечательно, відмінусували. Дали мені 30. Що мені робити далі з ними? Матеріал на кришу – це гуманітарна допомога. Спрашую, зачем вичитуємо? Такий є указ. З грошової допомоги вирахували тільки ту гуманітарку, яку надавали держпідприємства. Те, що привозили волонтери, віддавали постраждалим безкоштовно, кажуть в райдержадміністрації. А от щодо аварійних будинків, то їхнім власникам планують закупити квартири на вторинному ринку. Зроблять це після того, як у постанові Кабміну виправлять помилку. Фінансовий ресурс, кошти є. На сьогоднішній день ми чекаємо зміни до постанови Кабінету міністрів, де буде написано строчка на придбання житла. От тільки люди в обіцянки не вірять. Впевнені, їхні гроші могли просто розікрасти. І вже розпочали власне розслідування. Інформацію передадуть у Національне антикорупційне бюро. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв. Факти ICTV. В Україні досі долають наслідки масштабної кібератаки. Збої є в роботі Укрпошти. Укргазбанк обіцяє, що все поновлять до понеділка, а Ощадбанк – не раніше середи 5 липня. Сьогодні стало відомо, що вірус Петя жив у системі 2,5 роки. Активували його у вівторок, але не для викачування грошей, а для знищення корпоративних систем. В Україні Петя пошкодив понад 1 мільйон комп'ютерів. На нашу державу припало 75% заражень від загальної кількості у світі. Друга – Німеччина, понад 9%. Далі – Польща, Сербія, Греція, Румунія. На Росію припало менше 1%. Вірус поширюється також в Англії, Індії та ще багатьох країнах Європи і Азії. Загалом від атаки хакерів постраждали 64 країни. IT-фахівці попереджають, найвірогідніше, в системах є й інші віруси в інкубаційному стані, які будь-якої миті можуть бути активовані. Тож компанії мають вкласти гроші в кіберзахист. Віруси-здирники Петя і WannaCry могли розробити, використовуючи дані Американського агентства національної безпеки. Такі припущення зробили журналісти газети «Нью-Йорк Таймс». Колишні працівники розвідки розповіли, кіберзброю розробляв окремий підрозділ американської спецслужби. Зломисники могли викрасти частину їх напрацювань, зокрема дані про уразливість у програмному забезпеченні Microsoft. Раніше хакери групи Shadow Brokers розробили інструменти для злому та коди для блокування систем у державних установах,
установах, банках та приватних компаніях. І навесні виставляли цю кіберзброю на продаж. Журналісти «Нью-Йорк Таймс» припускають, що за останньою атакою, від якої найбільше постраждала Україна, стоїть Росія. Але поки жодних підтверджень цього немає. 26 українців, напевно, довго не їстимуть суші. Майже всі, хто скуштував цю японську страву у київському ресторані, нині в лікарнях під крапельницями та з болями у животах. Серед постраждалих навіть одна дитина. Люди обурені, вимагають компенсації, адже багатьом цей випадок значно попсував плани, як от гімнасту Євгену. З ним та іншими зустрівся Олексій Савіцький. Буденний похід у суші-бар для гімнаста Євгена завершився лікарняним ліжком. Чоловік обурюється. Днями мав їхати на гастролі і стрибати на батуті. Натомість лежить під крапельницею. Така реакція на улюблені роли в нього вперше. Ровно через сутки буквально і почалось взагалі чорті що кошмар. І рвота, і діарея почалась, і само состояние, температура піднялась. Студентка Інна разом із подругами замовила доставку ролів відсвяткувати закінчення сесії. Замість канікул – лікарняні ліжка та крапельниці. Мінімум до понеділка. Питаюся зберігати позитивний настрой, звісно ж, але к вечору становиться хуже і... Із-за болі в животі дуже складно навіть заснути, наприклад. Ресторан, у якому їли постраждалі, тимчасово закрили. Харчі взяли на експертизу. Результати лабораторних досліджень будуть днями. Але попередньо медики підозрюють сальмонельоз – досить небезпечну інфекцію. Тож закликають усіх, хто має симптоми отруєння, звертатися до лікарів якнайшвидше. Це, звичайно, небезпечно, особливо в тих випадках, якщо пацієнт не звертається вчасно, а займається самолікуванням вдома, стрімко розвивається зневоднення, вражаються органи системи. Адміністрація ресторану у соцмережі вибачилася перед постраждалими. Зараз там чекають на результати державної експертизи, яка ж інфекція охопила заклад. Юрист компанії запевняє, всі витрати на лікування суші-бар візьме на себе. Відповідно до витрачених ними коштів, звичайно, потрібно підтвердження, тобто чеки на покупку медикаментів там і так далі, будуть компенсовуватися вартість цих затрат. Та постраждалі готуються йти до суду. Вимагатимуть компенсації за неочікування лікарняні, аби в майбутньому кухарі закладу ретельніше ставилися до якості їжі. Тому що стільки людей отравилось, знали ще два дні назад. І тільки от сьогодні утром вони там почали шукати людей і як-то там намагатися зв'язатися, але так і не зв'язались. Я думаю, що, во-первых, рішення суду це їх к чому-то обв'яжить. За інцидент з небезпечними суші вже взялася поліція. Тим часом лікарі нагадують, харчовим отруєнням значно легше запобігти, аніж лікувати. Тож радять не вживати в літню спеку продукти, які швидко псуються. Подібні захворювання ми реєструємо круглий рік, але влітку, звичайно, частота їх значно підвищується. Олексій Савіцький, Тарас Корнійок, Владислав Костюков та Олександр Кулаков. Факти. ICTV. На щастя, такі сумні випадки у нас трапляються нечасто. В основному нині ресторани стараються берегти клієнтів, тож українці полюбили їсти не вдома. Але салатами з майонезом, як колись, нас вже не привабиш. Потрібна авторська кухня. Наприклад, котлета по-київськи з мармеладом з капустою або ще щось таке вигадливе. Разом з тим заклади намагаються тримати демократичні ціни. Скільки коштуватиме вечір у ресторані у Києві та Одесі, дізнався Дмитро Полонський. Потому что подача здесь очень важна. У нас каждая, мне все говорят, сразу видно, что ты художник, потому что у тебя каждая подача каждого блюда как картина. Щоб до ресторану поверталися клієнти, власник має дивувати не лише смачною кухнею, каже ресторатор Вікторія Пархоменко. Цей заклад у столиці вона відкрила майже 3 роки тому. Тут готують тільки із сезонних місцевих продуктів. Найсвіжіша мідія їде з Одеси, чай із Запоріжжя, а гриби та мед із Закарпаття. Заклад розрахований на середній чек у 400-450 гривень. Зате всі страви з родзинкою. Блюда не прості, не просто котлета по-київськи. Це котлета по-київськи з мармеладом із красної капусти. Да? Тобто, вот це сочетання, мені мало цієї котлети по-київськи просто. Да? А от сочетання з мармеладом із красної капусти, вау, це взрив просто. В Одесі у будні ресторани напівпорожні, адже здебільшого орієнтовані на туристів. Одесити своє місто вважають гастрономічною столицею України і пропонують відпочивальникам найрізноманітніше меню. Одеська їда, вона настільки многогранна, це і єврейська кухня, це і українська кухня, це і молдавська кухня, і армянська. І це стільки вкусних блюд, які можна приготувати з локальних продуктів.
За останній рік середній чек у Південній Пальмірі зріс на 20% і тепер становить 280-300 гривень. Одесити теж роблять ставку на сезонні продукти, тож у ресторанних меню полуничні десерти швидко змінюються на вишневі, а замість розмаїття дорогих морепродуктів тут запропонують дунайський оселедець, тюльку та мідії. Найкращі мідії в Одесі – це період мая-июня місяця, коли вони набирають, вода потеплела, набирають більше питаються, набирають всіх своїх полезних вкусових качества. Економічна криза – це найкращий час для інвестицій. За даними видання «Ресторанний консалтинг», торік лише столичний ринок зріс на 20%, майже до 7 мільярдів гривень. Головним гаслом у рестораторів стало «смачна їжа за справедливу ціну», а також впровадження програм лояльності та бонусів. Основна аудиторія – середній клас. Нині, окрім смачної їжі, відвідувачі вимагають і якісного сервісу. Дизайн відійшов на друге місце. В будь-якому ресторані має бути вкусно. Вкусно – це must-have, а на вкусно потрібно наложити унікальний сервіс, унікальні ідеї, інтер'єр, який вас не заставить вийти, в якому вам буде дуже добре внутрі. Середній чек у хорошому столичному ресторані – 350 гривень. В Одесі та Львові – 250-300. Поїсти можна і дешевше, трохи більше, як за 100 гривень. У кожному великому місті безліч таких закладів. Щоправда, вони не у центрі. Вибір страв не такий великий. Та й знайти їх буде важче, адже такі заклади менше витрачаються на рекламу. Хоча найкраща реклама – це хороші відгуки вдячних клієнтів. Дмитро Полонський, Олена Мілова, Вадим Мірза та Ілля Кондратенко. Факти ICTV. Католицька церква Німеччини не визнає рішення Бундестагу про легалізацію одностатевих шлюбів. Церковники кажуть, цитую, «Ми цінуємо всіх людей і вірян. Шлюб – це чітке поняття між жінкою і чоловіком». Нагадаю, сьогодні в німецькому парламенті більшість депутатів підтримала новий закон. Офіційно дозволили одностатевим парам створювати сім'ю чи всиновлювати дітей. Дебати тривали довго. Канцлер Німеччини Ангела Меркель проголосувала проти. У неї така сама думка, як і у церкви. Але висловила сподівання, що це голосування принесе країні більше соціальної єдності та миру. Німеччина стала 23-ю країною, яка легалізувала одностатеві шлюби. Кумедне видовище в Америці. Свині заблокували автотрасу у штаті Техас. Вантажівка, яка перевозила тварин, перекинулась. Десятки розбіглися різними смугами автомагістралі. Поліцейські перекрили рух. Швидко зловити всіх свиней не змогли. На дорозі утворилися багатокілометрові затори. Водії разом з правоохоронцями змайстрували огорожу, щоб зібрати докупи утікачок. Та свині примудрялися вилазити з-під неї. Доводилось знову і знову бігати за ними. Врешті усіх таки загнали до вантажівки та відвезли на ферму. На цьому факти з вами прощаються. До завтра. Бажаємо гарного вечора в п'ятниці.